подсолнух сорт, вернее, не сорт, а гибрид Энкабрио фирма Сингента. Я каждый год, ну, стараюсь покупать сингентовские семена. Гибрид Энкабрио. Коли була посіяна, чи була обробка посівного матеріалу? Сіяв я 28 апреля. Семена обрабатував Клепс Гумісол. Кожен год я обрабатую. А скажіть, в якій нормі? І протравитель Краузер. А скажіть, яку норму гумісолу ви застосовуєте? Ви збільшуєте чи по рекомендації? По рекомендації. Строго по рекомендації. Строго по рекомендації? Ну так, там плюс-мінус там. Трішки. 5%. А так все по рекомендації. Коли ви зробили першу обробку по листу? Перша обробка в мене була 2-4 листа. Це перша обробка була. Вторая обробка була 6-8 листів. Ну, коли я первую... Формирування вже кошика. Коли першу я зробив обробку, просто далі там від сусіда, ну не від сусіда, а ну, да, від сусіда, два рядка опрыскатель не захватив. И вот по росту вроде бы оно и то, ну, а по, он стал зеленый, а тот бледноватый был. Ну, вот это первую обработку я делал. А вторую сделал, он сразу в рост пошел, позеленел, листья более... Интенсивно, ну, такие, фотосинтез да, проходит, да, сразу да, видно да, реакция. Да. Мощные листья, и пошло-поехало. Ну, хорошо все было. Да, ну ждем и желаем да. вам хороших урожаев. Добрива гумісол. Менші витрати, більший врожай.